Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Німці в Україні, Дніпропетровській області та Дніпрі. Чим займається громада і етнічні німці в Україні? Будемо дізнаватися від гостя, який прийшов сьогодні до нашої студії. Це Володимир Райнберг, голова Дніпропетровського обласного товариства німців «Віденгербург», член Ради німців України. Дуже рада вас бачити сьогодні в нашій студії, пане Володимире. Німці зараз ось почали активніше себе поводити, і дуже багато різних виставок, і взагалі історичних даних ми знаємо. Ось хотіла запитати, як ви думаєте, з чим це пов'язано, і чому саме так і в нашому місті це відбувається? Ну, німці появились в цілому на Україні, от, і в бувшій Російській імперії з 1764 року, коли був визнаний маніфест Екатерини II, приглашаючи німців на Україну. Непосредственно на территории нашего города и области немцы появились в 1792 году. У нас на территории города было 4 немецких колонии, и в пригороде была колония Ямбург-Днепровое, сейчас село Днепровое. Вот. В целом, по переписи населения, в настоящий день проживает на территории Днепровской области 3773 человека немецкой национальности. До войны проживало более 60 тысяч. И говорят, что если не было войны, то немцы могли составлять до 10% населения Днепропетровской области. Было 3 немецких автономных округа. Досить багато, так. И если брать закон Украины о языках, предыдущий, где 10% населения другой национальности, язык делопроизводства должен производиться на языках тех народов, которые составляют более 10%. То есть у нас мог быть украинский и немецкий. Так. Языки. Все изменилось после Другой Световой, так? Да. Считается критически 1944 год, когда немцев на Украине практически не осталось. До этого вследствие репрессий, в период коллективизации очень много погибло немцев, потому что немцы жили зазвичайно, и в первую очередь поставляли коллективизации. Вот, и 1937-1938 год были массовые репрессии, даже так называемая немецкая операция. Нам только сейчас, в позапрошлом году, СБУ издала книгу, 1500 страниц, так и называется, немецкая операция. Чисто арестовывали немцев по национальному признаку и расстреливали. Была такая же латышская операция, все с Кремля исходило. Лично от Сталина, Ежова, Берии. И была польская операция, тоже отдельная. Но пока издали книгу, СБУ, только на немецкой. Следующая готовится польская и латышская в выпуске. Ну и во время войны часть были немцы угнаны в Германию. Вот, и в 1864 году, к августу месяцу, говорят, что немцев вообще на Украине не осталось. Те немцы, которые сейчас, это те, что вернулись из Сибири, из Таджикистана, Узбекистана, когда они были выселены, тоже по указу Верховного Совета СССР в 1941 году был такой указ 28 августа выселение немцев. И повернулись они на Днепропетровщину, так? Массово стали возвращаться где-то 73-74 год, массово стали возвращаться, и вот на сегодняшний день 3773 человека перевезли население. Ну і зараз дуже велика імміграція в Германію. Так, знаєте. Зараз багато хто хоче поїхати до Німеччини. Чи є у них можливості, якщо, наприклад, вони з'ясують, що їхнє коріння таки належить німцям? Так, да, вони заповнюють спеціальний антрах, і можна отримати посольство Германії. Ну, там саме сложне – здати язик. Язик треба здати третього рівня, це B1. Вот, вы получили сертификат института Гёте. Вот, за счет этого многие не могут выехать, особенно пожилые люди, которые не могут сдать язык. Но в последнее время ввели немножко послабление в этом направлении. Можно после 60 лет уже идти на собеседование. На собеседование в посольство Германии. Вот. И дуже багато бажаючих, так, хочуть поїхати. Да. Ми знаємо, що і молодь, і є от люди, які тут непогано розвиваються. І Германія зараз відкриває робочі візи з марта цього року, відкриває робочі візи. Немножко помішала, звісно, епідемія зараз, епідемія коронавірусу. А так Германія готова приймати. Зараз вона приймає квалифицированных рабочих. Вот, ну, многие наши, скажем, знакомые мои украинцы подают, а их не принимают, потому что нет квалификации. Вот. Они принимают только квалифицированных рабочих. Даже если с той стороны уже заключили договор, они приезжают в посольство, а посольство не открывает им визу. Они видят, что рабочего нет, у него нет специальности. Хотя там уже нашел он предприниматель, который берет его на работу.
круто кваліфіцированих. Так, пане Володимире, насправді творчих багато людей, які можуть показати себе і проявити себе якимось чином, так? Ми знаємо багато людей, які вже зробили такий внесок в українську свідомість, так, і в українську творчість, і ось справді виставка робіт німців. Да, сьогодні ми якраз монтуємо виставку, виставка німецьких художників, вона називається «Встреча поколений». Вона буде проходити в Домі мистецтв, це Філософська 23, в бувших кінотеатрах «Красногвардієць». 105 робіт, якщо молоді художники, є художники, яким вже під 90 лет, Гаррі Рух, наприклад, около 90 лет. От, і фотовиставка. Фотовиставку ми робили тут, в Дніпропетровську, називається «Німецьке Дніпро». Там сделали... За який період це було зроблено? Тобто ввійшли роботи якогось періоду, так? Ну, так, революційний період, це архітектори Тісен, Гоген, Шриттер. Ми взяли центр міста Дніпропетровська. От, основні такі звісні всім знання. От, зробили їх на більших холстах, 50 на 70 сантиметрів. Угу. Завтра ми ж в 15.00 відкриваємо цю виставку. Це буде фотовиставка «Німецький Дніпро» і виставка картин німецьких художників «Встреча поколений». Угу. А «Зустріч поколінь», так. Тобто ми можемо побачити роботи тих відомих архітекторів німецького походження, які багато чого город, зробили, да, для нашого міста. Так. От Тісон був головним архітектором взагалі, Катерина Слава. От, і... ну, трошки можете про них розповісти, щоб люди розуміли, про які будівлі йдеться зараз, про яких саме архітекторів, і трошки от і в таких от історичних даних, аби це було зараз ще одним нагадуванням про те, що в Дніпрі є багато національностей, якими можна пишатися. Так, будь ласка. Ну, Тісен, як головний архітектор, всі не знають його, його дом, його сім'ї, це угол Фабра, Сірова по-старому, да, і Комсомольська Староказацька, зараз називається. Красивий в стилі ретро, замка, в формі замка дом. От. У нього було 4 сина і дочь. От. Ну, судьба їх трагічна. Вони всі погибли, були розстріляні 36-37 рік. Вот в Баку, Они приселились в Баку и хотели перейти границу с Ираном, то есть эмигрировать. И всех арестовали, и там же в Баку расстреляли. Ну, такие, Гоген, значит, знаменитый архитектор, тоже на улице Серова, Фабра, все знают типографию, да, вот это красивое такое здание, оно сейчас реставрировано, это здание Гогена. Дом Микельбурга, это угол, получается, улица Мечникова и Вознесенская, Старая Ленина. Вот такой красивый такой полу... Так, такий він трошки вигнутий, так, да, будівля, дуже гарна. Угу. Всі знають німецька кірка, Карл Маркса 103. Це більшу роль зіграла сім'я Фольксвейнов в створенні цієї кірки. От, і, алтарь бабушка барона Едуарда Фольксвейна подарила алтарь цієї церкви. А церква була відкрита 1866 году. От, а чи є таблички, знакові? Кірка, да, німецька, лютеранська кірка. Ну, ви знаєте, губернатори, 12 губернаторів Дніпровської області були німецького происхождения. Мер міста Іван Ізао, він був мером міста 1906-1908 рік, і потім 1917-1918 рік. Последний мер міста. І Коняслава також був німець, німець-менонит, родом з Хортиці. Сейчас, ну, в общем, Запорожской области. Пане Володимире, а скажіть, будь ласка, чи є таблички, ось які, да, пам'ятні таблички, так, пам'ятні, які, які можна було би прочитати, так, і да, дізнатися більше? На цих домах, на всіх домах, в центрі міста. Це ваша організація займається цим, чи це просто як культурний? Це спільний проєкт, фінансувала Генеральний консул Німеччини, господин Генеральний консул Вольфганг Мюсінгер лично фінансував цей проєкт, і здали замісний буклет, путеводитель
по немецкому Днепру. Его можно сейчас в многих турфирмах получить, он бесплатно распространялся. Вот. Угу. Дуже цікаво, так, ви розробили таку велику роботу, а як ви співпрацюєте з іншими організаціями, які знаходяться в інших областях, чи багато там німців, от, окрім Дніпропетровської? Ну, у нас є Совет Німців України, фактично в кожному області України є німецькі громадські організації. От, і... Наша організація существует с 1889 года. Вот первая организация, они начали существование с 1989 года. Вот, и у нас была установочная конференция 26 ноября 1989 года. Мы плотно работаем, у нас такая организация «Единость» есть, которая объединяет все национальные меньшинства города и области. Вот, Лосько Алексей ее возглавляет. Вот, и мы регулярно собираемся. Вот, сейчас немножко коронавирус, скажем. Мішається вірватися. Угу. А що вдалося зробити за останній час? Які проекти, можливо, відкрити і довести вже їх до завершення? Можливо, теж відкрити людей з цікавими здобутками, так? Щоб це було корисно не лише для міста, а, можливо, для області, для України, так? Ну, ми його проводимо виставки німецької книги в Центральній бібліотеці, його проводимо. У нас три музикальних колектива, хоровий колектив, гутинамент, це сеньори, це пожилих людей. И два детско-юношеских коллектива – это «Нахтигаль» «Соловей» в переводе и «Прима». И 20 февраля наши детские юношеские коллективы в Варне на международном фестивале заняли первое место. Что за фестиваль был? Это был международный фестиваль национальных культур в Варне в Болгарии. Он был онлайн-фестиваль. Мы посылали свои выступления, немецкие песни, в исполнении этих двух коллективов «Примы» и «Нахтигаль». И конкурсная комиссия признала их самыми. Ну так, це дуже приємно. Так? Ну, можливо, наступного року вже можна буде поїхати, не лише онлайн, так, будемо сподіватися. Це кожного року так проходять такі фестивалі. Да. Ми зараз кожного року проводимо неділі культури Германії в Дніпрі, це обычно октябрь-ноябрь місяць, совместно з посольством Германії і Генеральним консульством Германії, і в рамках даємо концерти. Концерти. Центральний, більше концерт, але центральні бібліотеки проходять. Угу. Національний концерт наших колективів. Пане Володимире, а ось з приводу вивчення мови, так, це справді дуже важливо для етнічних німців, щоб знати ще й мову. Чи проходять курси, можливо, якимось чином можна вивчити поза межами навчання, чи там шкільної програми, можна приходити на вихідними днями, так, і вчитись? Ну, у нас постоянно идут курсы немецкого языка. У нас три группы, взрослые группы, одна группа школьников. Была и до школьников, до коронавируса. Но в коронавирус они идут онлайн. Угу. Вот, и я думаю, может быть, в сентябре коронавирус все-таки затихнет, и можно будет опять офлайн проводить. Но сейчас уже больше года идут онлайн. Скажите, пожалуйста, пане Володимире, с приводу тих выставок и тих творчих різних зустрічей, які тут в Україні відбуваються, наскільки вони були би цікавими в Німеччині для справжніх, я маю на увазі для тих німців, які увесь час і усе життя жили в одній країні, чи вони розуміють українських німців? Чи вони якось співпрацюють, можливо, хочуть допомагати, чи навпаки. Ось як відбувається співпраця? Ну, у нас велика діаспора в Германії, там російські, українські німці, більше 3 мільйонів чоловік. От, ну, вони там добре адаптуються, многі працюють, молодіж працює. Пожилим, конечно, тяжелее, от вони на пособі в основному сидять. Ну, молодіж, скільки у нас уїхало, всі устроились на роботу. І самі батьки, і діти устроїлися. Угу. Так, ну тобто з цим питань немає, а як сприймають творчість художників, походження німецького тут в Україні, в Німеччині? Ми проводили виставки, от виставку робили, Гаррі Руфа робили виставку в посольстві України в Берліні, в Германії. Угу. От, були, більшість депутатів Бундестага посетили цю виставку, дуже великий був резонанс. От, вона називалась «Кірхи України». Угу. Целая серия. Именно Гаррі Руфа. Он объехал все области и рисовал все кирхи, которые сохранились на Украине на сегодняшний день. И, конечно, большой имел резонанс и на духовном уровне, на интеллектуальном уровне. И...
Тобто сприймають дуже добре, дуже, так? Виходить, що можна ось так, таким чином діяти, якщо перевозити. Чи є потім якісь питання, коли ви перевозите культурне надбання з однієї країни в іншу? Чи там є якісь юридичні питання? Чи це все вже налагоджено? Налагоджено, так. Да. Нам допомагає Генеральний консульство Германії. Воно знаходиться зараз в Дніпрі. Раніше було в Донецькій, але всі з воєнними діями переїхала в Дніпр. Вот, мы все вопросы координируем с Генеральным консульством. И завтра господин Герр, заместитель Генерального консульства Германии, будет открывать нашу выставку в доме Министерства. И это також справді дійство. Хочеться побажати успіхів німцям в Україні. Хочеться справді, щоб ми бачили творчість різних поколінь і різних людей, різних національностей, різних меншин. Так, справді, тому що такий наш регіон. Тут дуже багато людей, які об'єднуються між собою. І не дарма ви так назвали цю виставку, і не дарма зараз є історичні відомості, історичні дані, і під кожною роботою підписано все, розписано. І це дуже добре, що ми маємо зараз таку можливість, і що ви зробили таку величезну роботу, провівши і усе розписавши для тих людей, які, можливо, ще не знали. Ну, те, що вручено, у нас в цьому році сповнюється 80 років депортації німців, связано с указом Верховного Совета СССР об оселении немцев 28 августа 41 года. И у нас сейчас многие мероприятия превращаются гранты, тоже, которые мы подали именно к этой дате, 80 лет депортации немцев. Угу. Так, ну що ж, тоді справді хочеться всім вам побажати успіху. Так, будемо вдячні, якщо люди прийдуть на виставку, подивляться, і вона довго буде тривати, ця виставка. До 16 августа, да. Так, можна буде аж до серпня все це побачити і прослухати, тому що буде екскурсовод, і справді можна побачити світлини. І прочитати навіть історичні відомості і дані. І тому я думаю, що для кожного мешканця нашої області це все буде дуже цікаво. Дякуємо вам, пане Володимире, що прийшли сьогодні до нашої студії, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.